Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі у випуску про таке. За останню добу у Миколаївській області не зафіксовано нових випадків коронавірусної хвороби. Чи дотримуються карантинних обмежень працівники ринків, дивіться у випуску. В річку Південний Буг заплив дельфін. Станом на 28 квітня у Миколаївській області не зареєстровано жодного нового захворювання на COVID-19. Всього захворілих 116, 5 людей одужали. Лідером, так сказати, в нас залишається Доменівський район, там 51 особа, місто Вознесенське та Вознесенський район 39 осіб, місто Миколаїв 10 осіб, місто Южноукраїнськ 1 особа, місто Первомайськ та Арбузинський район по 5 осіб, Новоодеські, Казанківські та Снігурівські райони мають по одній особі, та Градівський район – 2 особи. Станом на сьогодні померло 2 особи, а також ми вже маємо 5 одужавших. Це 2 особи з Первомайського району та 3 особи безпосередньо з міста Миколаєва. До роботи Миколаївського лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України планують долучити співробітників лабораторії Держпродспоживслужби. Про це сьогодні під час брифінгу розповів головний державний санітарний лікар Миколаївської області Володимир Клочко. У них ветеринарні лабораторії. У них у ветеринарній лабораторії у Валерія Івановича Малая існує акредитована лабораторія, де в галузі акредитації вірусологія, у них є вірусолог. Вірусолог який? Ветеринар. Але неважливо. Вірусолог-лікар. І вони коронавірусами займаються давно, хоч і іншого типу. Вони дали нам добро. Міністерство підключає зараз в результаті наших взаємин і договорів. Вони будуть теж проводити дослідження, допомагати нам. Головний санітарний лікар Миколаївської області Володимир Клочко розповів про дії Служби безпеки України після заяви голови управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталія Герсака. Про те, що перевірка пацієнтів на захворювання коронавірусом проводилася з порушеннями. Дії певні були. До нас прийшов запит, на який ми відповіли. І більш того, так співпало в часі, що наше Міністерство охорони здоров'я дало роз'яснення на території всієї України про те, які саме транспортні середовища повинні застосовуватися. І ось фосфатно-сольовий буферний розчин – це транспортне середовище саме було віднесено до тих, які повинні застосовуватися. Це офіційно все було передано в СБУ. Були відібрані зразки з так званого буферного розчину і, напевно, направлені в якусь референс-лабораторію. Ось на цьому все закінчилося. Я вважаю, що кожен має право на виконання своїх функцій і роботи. Я думаю, напевно, в СБУ була така необхідність, щоб запитати і зробити це. Поки ось все в такій стадії. Нагадаємо, 10 квітня під час сесійного засідання Миколаївської обласної ради Віталій Герсак заявив, що перевірка пацієнтів на захворювання коронавірусом проводилася з порушеннями, а пацієнти потребують повторних досліджень. Після своєї заяви Віталій Герсак коментувати свої слова відмовився. Міністерство охорони здоров'я розробило постанову, яка передбачає відновлення роботи агропродовольчих ринків. Завтра, 29 квітня, документ винесуть на розгляд Кабміну. Проте сьогодні заборона на роботу ринків ще діє. Чи дотримуються карантинних обмежень миколаївські підприємці, дізнавалися наші кореспонденти. Центральний ринок. Більшість торговельних точок закриті. Проте поміж пустими рядами є продавці, які продовжують роботу. Побачивши журналістів, покидають робочі місця або закривають прилавки. А розкажете, чим займаєтесь? Ні, не працюємо. Мене не було тут, тому що вони одні на одному лежать, дівчата, вони мнуться. Це ж за що це гроші оплачено просто. Я просто прихожу підмістити тут, вот, убрати, все, я тільки прийшов недавно. Сергій Климович до початку карантину займався ремонтом та продажем мобільних телефонів. Орендує місце на ринку. Торгівлю зупинив. Каже, зазнає збитків. От супермаркети відкриті, допустимо. Ось супермаркети відкриті, припустимо. Ринки не працюють. Ринки – це повітря чисте. Якщо дотримуватися правил, то це буде не гірше, ніж в супермаркеті. Люди просто не виживуть в такій ситуації.
Продає садово-паркове знаряддя Сергій. Чоловік сплачує оренду 2000 гривень за склад та 3000 за павільйон. Тому, каже, вимушений виходити на роботу. Прибутків майже немає. Вистачає тільки на їжу і оплатити оренду. По-іншому не виходить. Зараз саме сезон, а люди не можуть це все купити. Попит великий і люди вдячні за те, що ось це з'являється. На прилавках переважно продають овочі та фрукти, розсаду, речі побутового вжитку. Покупців небагато. Житель Миколаєва Сергій Альошин впевнений, відкривати ринки зарано. Каже, треба перечекати карантин. Я вважаю, відкривати ринки – це самогубство. Звідки почалася епідемія? З ринку. В Ухані був рибний ринок. З того все почалося. Відкривати ринок – це те ж саме, як на Пасху відкривати церкви. Це буде багато людей. Це буде всплеск буквально 2-3 дні. Іншої думки Олексій Стенюх. Відкрити вже пора. І розсаду люди хочуть купити, і все хочуть купити. І портиться товар, і все викидують, говорять. Треба викидувати, а що робити? По постанові Міністерства охорони здоров'я, яка передбачає відновлення роботи ринків, передбачено алгоритм санітарного контролю. Допуск працівників, продавців та відвідувачів ринку виключно за наявності вдягнутої медичної маски, у тому числі виготовленої самостійно, або респіратора. Друге – проходження безконтактного температурного скринінгу. Наявність на кожному вході або в'їзді на територію ринку диспенсерів з антисептиком. Кількість відвідувачів, які одночасно перебувають на території ринку, не повинна перевищувати кількості з розрахунку один покупець на 10 метрів квадратних торговельної площі ринку. Для продавців також відстань між робочими місцями продавців не менше 3 метрів. Виконуючи обов'язки головного державного санітарного лікаря Миколаївської області Володимир Клочко говорить, миколаївці мають дотримуватися усіх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, аби не допустити поширення коронавірусу. Вже планується, є документ, що з 29 числа продовольча група товарів буде відкриватися. Тому я закликаю всіх людей дбайливо ставитися до себе, дотримуватися тих правил, які рекомендовані, дистанції, маскового режиму тощо. Ви самі розумієте, що будь-яке скупчення народу призведе до можливої ситуації ускладнення. Загалом на території Миколаєва 19 ринків. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Вітовському районі в селі Глупареве біля кладовища сталася пожежа на відкритій території, яка охопила площу понад 4 гектари. Гасили займання очерету, трави, дерев, бійці Державної служби надзвичайних ситуацій, місцеві та загін пожежної охорони. Зараз територія між Лупарівським кладовищем та берегом Дніпробузького лиману виглядає так. Вчора інакше. Огонь навіть проти вітру йде. Першою на пожежу у екосистемі відреагувала виконуюча обов'язки старости сіл Лимани та Лупарева Наталія Панаший. Вона подзвонила пожежним. Жінка впевнена, такі пожежі – наслідок необережного поводження з вогнем або підпалу. Ні, це зробили люди. Ні, це не от температури, тому що температура і наче висока, але ж там під низом вода є. Воно так просто воно саме по собі не загориться. Це тільки навмисні підпалювання. І люди, як вони кажуть, ми зачищаємо територію від сухостою, від камиша. Але ж вони не думають, що там ще є живі організми, які живуть там дуже багато. Дуже боляче було спостерігати, коли нацгарищем уже потушили, але нацгарищем літали здорові дорослі птахи і шукали свої гнізда. Це просто неможливо було все уявити, і це дуже боляче. За межею міста, на пожежі, на відкритому просторі, зазвичай першими приїжджають загони місцевої пожежної охорони, чиї станції знаходяться ближче до сіл, ніж частини Державної служби надзвичайних ситуацій. По прибуттю бійці місцевого загону одразу викликали допомогу. Сам вітер гуляв. Спочатку він в бік лиманів дув, а потім змінився і в бік Очакова почав дути. Це нам допомогло в ліквідації пожежі. 5-та ДПРЧ змогла під'їхати з того боку, тому що ми до берегу під'їхати не могли. Він тут обривистий.
На ліквідацію пожежі пішло 3 години. Пожежні машини кожна по декілька разів дозаправлялася водою. Згарище від кладовища відділяє близько 5 метрів. Температура на периметрі пожежі була така, що погоріли зелені дерева та чагарники. Бійці місцевого загону розповідають про першочергові дії на таких виїздах. Відсікти від населених пунктів. Відсікти від населених пунктів та близько розташованих будівель, ну і взагалі подальше поширення полум'я. Ця пожежа знаходиться на контролі правоохоронців. Силами ДСНС пожежу було ліквідовано, про що співробітники склали відповідний акт. Відомості про події внесені до журналу єдиного обліку. Наразі причина возгорання трави встановлюється та також особи, які, ймовірно, можуть бути причетні до цього. Еколог Олег Деркач розповідає, окрім шкоди для здоров'я людини від продуктів горіння, руйнування ґрунтового покриву і матеріальних збитків, пожежі на відкритих територіях винищують багато тварин. Під вогнем гине велика кількість живих істот, особливо небезпечні пожежі весною, коли гніздяться птахи, коли життєві процеси якраз досить інтенсивні, пожежі приводять до того, що гине тисячі ящерок, змій, їжачків, там, зайців, фазанів і таке інше. Тобто шкода від пожеж надзвичайно велика. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, цьогоріч спостерігається збільшення пожеж в природних екосистемах Миколаївщини. На сьогодні зареєстровано 258 випадків, 242 на відкритих територіях, 16 у лісах, що на 63,5% вище тогорічних показників. Вогонь випалює все живе навколо, продуктами горіння забруднюється повітря, полум'я може перекинутися на населені пункти. Вітри та посушлива погода роблять ситуацію критичнішою. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 27 квітня на гарячу лінію Управління Державного агентства рибного господарства у Миколаївській області надійшло повідомлення, що в річці Південний Буг поблизу села Себіне знаходиться дельфін. До місця події направили рейдову групу. Без допомоги людини покинути акваторію Південного Бугу та вийти в море він сам не в змозі. Не в змозі через велику кількість шуму, який спостерігається в річці. Це і судноплавство, і робота промислових підприємств. У зв'язку з особливостями орієнтації дельфінів у воді, заснованих на гідролокації, це заважає йому знайти вихід назад в море. Щоб врятувати дельфіна, потрібні спеціальні техніка та приладдя. Вчора працівники управління Державного агентства рибного господарства за допомогою катерів допомогли тварині подолати 17 кілометрів акваторією річки в сторону Бузького лиману. З настанням темряви дельфін загубився. Державні інспектори продовжують рятувальну операцію. Про це розповів начальник управління Державного агентства рибного господарства у Миколаївській області Євген Міщенко. Завдання від тренера в режимі листування в соціальних мережах та тренування вдома. Так зараз займаються вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту. Подробиці у матеріалі. П'ятнадцятирічний вихованець школи Валерій Гарнага під час карантину займається вдома. Спілкуємося з ним по відеозв'язку. Хлопець говорить, це для нього вже звичний спосіб спілкування як з тренером, так і з хлопцями з групи. Ось так виходять на зв'язок щонайменше раз на день. Ми щоденно кидаємо відеозвіт тренеру, і він говорить, чи ми правильно виконуємо вправи, кому додає вправ, кому навпаки, і загалом розповідає, як правильно тренуватися. Щоденна зарядка, вправи. Також граю у віртуальні ігри з вітрильного спорту з друзями по всій Україні, вивчаю правила. Займаюся за допомогою бинта, гуми, шведської стінки, турніка. Треба качати прес, біцепс, трицепс, ноги і спину. Я дуже сильно хочу вийти на воду. Мені набридло вже сидіти вдома. Тренує Валерія Юрій Журавльов. Тренер говорить, що зараз під час карантину дітям важливо займатися хоча б вдома, щоб не втратити форму та навички.
Зараз вже погода тепла. Коли температура вище 10 градусів, вже можна ходити на воду, тренуватися, утримувати практику. Оскільки вже час підійшов виходу на воду, а вони як ведмеді у барлозі сидять, то коли вони повернуться на тренування, треба буде надолужувати втрачене. Деякі діти швидко втягуються в режим роботи, деякі повільніше. Тут вони під контролем, під жорстким тренерським словом. Вдома все одно десь вони лінуються і на 100% не викладаються. Є, звичайно, діти, які на 100% викладаються, а є ті, яким треба кожного дня телефонувати, нагадувати вправи. Іноді злишся, сваришся, тому що тренер сказав, значить треба зробити. У школі тренується близько 300 дітей. У нас діти от... У нас діти від 8 років. Приймаємо ми з 9 років, але буває так, що батько, яхтсмен чи братик, привів свого брата чи сестру, яким 8 років, то він ходить, займається, а вже з 9 років ми його записуємо в журнал. І діти до 21 року у нас займаються, дівчата та хлопці. Зараз 50% працівників яхт-клубу працюють у штатному режимі, всі інші знаходяться вдома. Ушли у нас по закону, у нас рік. Пішли люди за законом посередньому. Вдома всі пенсіонери, яким за 60. На роботі всі тренери, бухгалтерія і лишились ті люди, які обслуговують територію. Тренери на роботі. Вони працюють з матеріальною частиною. Вони готують дітям кільблоки, це те, на що ставляться човни. Готують човни, вози, автомобілі, на яких діти їздять на змагання. Щороку 2 травня у яхт-клубі відкривається новий сезон. Цього року масового заходу проводити не будуть. Відкриття відбудеться за участі 2 вихованців, які є членами збірної країни та їх тренера. Піднімуть прапор та пролунає гімн. Яхти на воду спустять після закінчення карантину. Тоді ж відбудуться і перші змагання 133-го сезону. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, не хворійте, побачимось.